Вітаю вас, друзі! Російські терористи, мерзенні виродки знову здійснили сьогодні вночі масовану комбіновану атаку проти нашої країни. Передусім під ударами була столиця – Київ. На даний момент відомо про щонайменше 13 вбитих людей та 86 постраждалих. І це тільки у Києві. Під ударами були також і інші регіони. Російські виродки, як завжди, атакували і житлові будинки. Саме там найбільша кількість жертв. В цьому будинку є загиблий хлопчина. Навіть сподівалися, що він все-таки вижив, але ні. Відомо, що вночі росіяни застосували проти України щонайменше 74 ракети та 496 безпілотників. При цьому сили ППО знешкодили 476 БПЛА та 48 ракет. Було збито усі крилаті ракети «Калібр» 8 із 8, 32 із 34 крилатих ракет Х-101, але найнижчі показники по балістичних ракетах 4 із 24 та по протикорабельних гіперзвукових ракетах «Циркон» 0 із 4. Україні потрібно більше засобів проти балістики. Наразі це наша основна проблема, якщо говорити про засоби повітряного нападу. Робота у цьому напрямку ведеться, але, на жаль, наші партнери роблять недостатньо для того, щоб зараз вже Україна могла захищати життя. Серед атакованих об'єктів є також один із хабів Нової пошти у нашій столиці та магазин побутової електроніки «Мойо». Його практично повністю знищили. Звісно ж, російські виродки заявили, що усе це були військові цілі і що це нібито відповідь на українські атаки. Хоча росіяни за визначенням не можуть відповідати на наші удари, тому що це ми відповідаємо на їхню агресію. Тому що Україна у 22-му році практично не била по так званій Росії, не кажучи про 14-15 роки, тому що це ми відповідаємо на їхній терор і будемо відповідати значно більше. Сьогодні уранці Сили безпеки та оборони України знову атакували Кстовський нафтопереробний завод, який називається «Лукойл Ніжнєгород нефтеоргсинтез». Вживую никогда такого не видел, пацаны. Я тоже, кстати. Кино. Капец. И огонь кажется нереальным, да, как будто графика какой-то. Ага. І це дуже жирна ціль. Даний завод є одним із найбільших нафтопереробних заводів так званої Росії. Його потужність близько 17 мільйонів тонн нафти на рік. Підприємство виробляє бензин, дизельне пальне, мазут, масла, бітум та інші нафтопродукти. Цей НПЗ важливий як великий паливний вузол центральної частини так званої Росії. Його продукція йде на цивільний ринок, промисловість, транспорт і, звісно, на забезпечення російської армії. Він виробляє близько 11% усього бензину на так званій Росії. Московський регіон – основний напрям його збуту. Кстовський НПЗ забезпечував близько третини паливних потреб Москви. За попередніми даними, уражено було установку первинної переробки нафти АВТ-6, яка є серцем заводу. «Лукойл Нижегород нефтеоргсинтез» – одно из крупнейших предприятий бензинового профиля в стране. Страны. Нашій країні зараз дуже боляче від тієї війни, яку проти нас веде так звана Російська Федерація. Але вона буде далі платити дедалі більшу ціну. Росіяни вже очікують, коли Україна почне завдавати балістичних ударів. А что будет дальше? Полетит баллистика. И у них появится рано или поздно баллистика. Украина готовится, баллистики будет много. Балістика проти так званої Росії – це чудово, це важливо. Але не забувайте про те, що Україна досі стоїть завдяки нашому війську, і воно потребує нашої допомоги. Якщо ви хочете допомогти помститися, якщо ви ненавидите росіян, обов'язково вже зараз закиньте на русоріз. Реквізити, як завжди, в описі. Дякуємо всім, хто донатить на Небесний Русоріз. Підтримуйте Сили оборони та донати на Русоріз. І я дуже наполегливо вам рекомендую підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили.
Україна мала дуже обмежені далекобійні спроможності на початку повномасштабного вторгнення. У 22-му році ми лише інколи по так званій Росії запускали старі ракети «У», яких у нас було небагато, і дуже швидко їхні запаси вичерпалися. Потім Україна поступово розвивала свої безпілотники, які летіли спершу на 100, 200, 300 кілометрів. Потім ми отримували від наших партнерів ракети, такі як Storm Shadow або Storm Shadow. Шторм Шедер, как говорят, ракеты. Чья ракета Шторм Шедер? Кто скажет тут? Ракета, чья Шторм Шедер? Вже у 2025 році Україна стала все активніше бити так звану Російську Федерацію, а у 26-му ви самі бачите, що відбувається. Війна дедалі більше з'являється на території самої так званої Росії. Вона стає масштабнішою. Такое постоянное давление на тыл, просто перманентная кампания, у которой, ну вот главная черта – это массовость. Вот они сейчас решили задавить количеством. Українські безпілотники виносили росіянам засоби ППО, арсенали, багато інших важливих об'єктів і зараз спровокували величезну паливну кризу та ниття росіян. Я простоял на заправке гребаных 2 часа. Вже зараз, за повідомленнями Reuters, росіяни почали імпортувати бензин, хоча раніше були дуже великим експортером. На так звану Росію із Індії вже відправили щонайменше 60 тисяч тонн бензину, а ще 2 танкери перевозять партії обсягом від 30 до 40 тисяч тонн кожен. Казахстан погодився поставити Росії 50 тисяч тонн бензину у липні та серпні як гуманітарну допомогу. Просто вдумайтеся в це. Українські безпілотники роблять чудову справу. Але для того, щоб росіяни частіше думали про припинення війни, потрібно завдавати і серйозних ракетних ударів. І українські ракети останнім часом літають на так звану Росію. Хоча хотілося би, звісно, і мені також частіше. Масштабування виробництва та застосування українських крилатих ракет не спинити, але є інше важливе питання, що по балістиці росіян воно дуже турбує. И именно эта баллистика в ближайшее время, возможно, ее какие-то модернизированные варианты и так далее, полетит по Москве. И уверенности, что мы их собьем все 100%, нет. Останнім часом окупанти дуже чекають, коли Україна почне завдавати балістичних ударів безпосередньо по Москві. Звісно, на це чекає і кожен українець. І от учора Міністерство оборони так званої Росії повідомило, що начебто якусь українську балістичну ракету великої дальності було збито у Підмосков'ї. Ймовірно, потім утворилася оця вирва. Я особисто, звісно, не можу нічого ані підтвердити, ані спростувати, тому що гадки не маю, що там із українською балістикою, але росіяни здогадуються, що коли Україна відмасштабує, налагодить серійне виробництво балістичних ракет, то непереливки буде усій енергетичній інфраструктурі так званої Росії, тобто окупанти почнуть отримувати саме те, що вони роблять із нашою електроенергосистемою. Баллистика. Я думаю, сейчас к концу лета, к началу осени, ну все же читают эти книжки, начнут бить по газовой инфраструктуре, потом ближе к первым холодам начнут бить по теплоэлектроцентралям, и уже не только приграничье Белгорода, да, а вот будут пытаться дотянуться до Москвы. При цьому російські мерзоти і їхні пропагандисти, зокрема, чудово усвідомлюють, для чого Україна завдає ударів у глиб так званої Росії. У цьому, до речі, принципова відмінність між нами та росіянами. Вони завдають ударів по нам для того, щоб продовжувати війну, а ми завдаємо ударів, щоб її припинити. И если эти удары будут наращиваться с каждым днем, то это, ну, скажем так, чревато весьма негативными последствиями, без всякого преувеличения. Поэтому противник беспрерывно будет... Но негативные последствия в тылу, чтобы люди спросили, как так? Так. Или... Вони усе правильно розуміють. Для того, щоб росіяни почали питати, як так відбувається, що вони почали війну, вона мала бути на території іншої країни, але повертається до них самих, і треба сідати за стіл переговорів. Убьют по России, чтобы вызвать здесь хаос
или хотя бы тотальную усталость среди населения и уговорить нас начать переговоры. На Западе... Люди устали? Устали. Росіяни втомилися від війни, нещасні, але тільки тоді, коли війна з'явилася на території їхньої недокраїни. При цьому варто також відзначити, що у росіян серйозно впали і темпи просування на фронті, хоча кількість штурмових дій майже не змінилася. Наявність великої кількості безпілотників у української армії дозволяє компенсувати не лише дефіцит інших основних видів озброєння, а й навіть дефіцит піхоти. І хоча, звісно, росіяни мають деякі успіхи у тій же Костянтинівці, це правда, усе одно тимчасово жива пропагандистка Скабєєва бідкається, що йти до Слов'янська доведеться ще дуже довго. Мы же к осени не сможем освободить Славянск. Ну, выходит, ну, пока что по базе, в принципе, да. Вот, вопрос В заключается... принципе, да, сможем или не В сможем? принципе, не сможем. Ну, мы к нему не подойдем, скорее всего, на такое расстояние, чтобы его даже если мы начнем убрать. Нещодавно Владімір Путін читав із суфлера чергову брехню про те, що начебто російська армія вже підійшла до міста Суми. У адекватності цієї заяви також сумніваються на російському телебаченні. А вот до Сум мы сможем дойти, если осталось 9 Туда даже особо не идем, километров? честно говоря. Вот если совсем Мы же честно. зафиксировали, что Ну, осталось мы чуть-чуть. продвигаемся к Сумам уже сколько? Я дуже обережний у своїх висловлюваннях та оцінках, але, здається, дійсно зараз переламний момент у війні, і він на користь нашої країни. Потрібно продовжувати спеціальну військову операцію на території так званої Росії. І саме так і станеться. То есть речь идет о развертывании на территории России специальной операции, сил специальных операций под руководством Службы безопасности Украины. Спецоперация уже перешла на территорию России. Я знову ж таки не можу нічого сказати про балістику, але однозначно українські повітряні атаки із застосуванням тих же дронів або крилатих ракет тільки наростатимуть. Росіянам буде усе більш боляче. Росіяни будуть платити за свою агресію дедалі вищу ціну. І щоб ця ціна іще більше підвищувалася для них, наші воїни завдяки вам за минулу добу отримали іще 120 нових FPV. Бажаю міцного. Ми бійці 38-го зенітно-ракетного полку. Екіпаж «Осман» висловлює велику подяку спільноті Стерненко та Сергію Стерненко особисто за надані нам 30 красавчиків. Це вже не перша допомога. Дякуємо. Також дякуємо всім, хто донатить на Небесний Русоріз. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте нас разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! 9-та бригада морської піхоти висловлює подяку спільноті Стерненко за надану військову допомогу у вигляді перехоплювачів стін, які вже сьогодні боронять небо Харківщини. Підтримуйте військо, донайте на Русоріз. Слава Україні! Слава морській піхоті! Бажаю міцного. Батальйон безпілотних систем Black Sky дякує Сергію Стерненку та його спільноті за наданий носій ретранслятор та 20 FPV-дронів, кожен з яких знайде свого русака та привітає його з Днем Конституції України. Підтримуйте сили оборони та донайте на Русоріз. Слава Україні! Героям слава! Усе, що я сказав, не скасовує того, що проти нас воює дуже сильний противник, один із найсильніших у світі. Цей противник буде іще далі сіяти терор та вбивати наших людей, але у нас немає інших варіантів, крім як захищатися і бити так звану Росію усе більше. І для того, щоб наші удари тільки посилювалися, будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.